Слава Україні, високошановне панство! Кожна нація має людину-символ, людину-знак, людину-фокус. Для нашої культури такою людиною-символом є, без сумніву, він, Тарас Григорович Шевченко, умирав, уражений проліском сніг. Це про нього, сказав інший письменник у 20 столітті. Будемо заходити у Шевченкову долю, як в українську імперію. Ген українців. Киньте Шевченка шапку і у того дурного кожуха. Відкрийте в нім академіка, а ще очайдуха зуха, а ще каторжника роботи, а ще нагадайте усім, що йому перед смертю було всього лише 47. А то підробили діда і шкутельгаєте з дідом старечу свою недолугість. За ним пускаєте слідом, а він вибухає і шпетить всю вашу дурну макітру і молодо круговертить, молодо проти вітру. А він все шукає до пари, наймичку з сиротою. Він пропада за моною, не вашою, а отою. І горне горе роботи, бо в нього роботи гора. Горе до нього горнуться, сонце на вістрі пера. А то регоче і тішиться, наче хлопчик радий. Шевченко був молодий. Шевченко є молодий. Шевченко вірвався у наше з вами життя навесні. Вірвався так, як протяв товщу снігу пролісок. Але не був ніжним проліском, відразу війшов у наше життя, як реве та стогне Дніпр широкий. Чоловік, якому було затісно у межах свого життя, шановне панство. Його нема вже дуже довго, понад 200 років, але його безсмертя в нашій культурі найпромовистіше, тому що у кожній другій хаті все-таки портрети Тараса Григоровича Шевченка. Той вірш, який я цитувала, це вірш відомого українського поета Івана Драча. Як на мене, він найвлучніше характеризує сутність нашого генія. Уявімо собі на одну секунду, що цей геній не писав би українською мовою. Тоді це звучало так. «Ах, ви думи, мої думи, ах, біда мені з вами, що стоїте на бумаге грустними рядами, Боже, какой ужас!» Але так могло би бути, якщо би Тарас Григорович був подібний на ту масу етнографічну, на ту більшість, на то-то панство з кокардою на лобі, тоді би він так писав і говорив. Натомість він був людиною іншого духу, іншого устремління, наголошую на цьому слові, і іншої мети. Тому про нього один дуже цікавий чоловік, творець сіонізму, Володимир Жаботинський, чи Зєєв Жаботинський, як його називали, сказав так, панове, не гнівайтеся, але процитую мовою оригіналу. Ми стидно розказуємо друг другу, що покойник, тобто Тарас Григорович, він же ж покійник, правда? Видите ли, був народний поет, пів о горістях простого бідного люда. І в этом, видите ли, вся його цінність. Боже, як би то було файно оплакувати нещасних людей. А я запитую, вони чого нещасні? Чи не через те, що вони нещасні, що бідні, а бідні, бо нещасні? Що далі? Народничество Шевченко є діло десятое. І якщо би он все це написав по-русски, то не имел би ні в чих глазах
того огромного значения, какое со всех сторон придает ему теперь. Шевченко каже, еврей Жаботинский, есть национальный поэт, и в этом его сила. Он национальный поэт и в субъективном смысле, то есть поэт националист. А далі додає вже зовсім смішне. Даже со своїми недостатками націоналіста, со взривами дикої вражди к поляку, к єврею і другим сусідам. Слухайте, самі ту ворожнечу в нас плекаєте, то мастіть собі голову. Але чи не найкраще після Жаботинського про Тараса Григоровича Шевченка сказав ще один неосяжний чоловік, творчість якого для більшості українського суспільства є просто панікою неосяжною. Це Дмитро Донцов. Я сподіваюся, що зараз ви зможете отримувати задоволення від розкішної цитати, яка буде на нашому екрані, і від найкращої оцінки творчості Тараса Шевченка, від цього засновника, теоретика, практика українського націоналізму, бо Тарас Шевченко, як сказав сам Зєєв Жаботинський, був націоналістом за своєю природою. Отже, що сказав великий Донцов про Тараса Шевченка? Він бундючному чужому протиставив величне й потужне своє. Як сьогодні потрібна ця думка, коли ми, ще не вийшовши з дикого московізаційного простору, потрапили в простір англійський. Шевченко знаходив в собі сили усьому чужому – німецькому, московському, польському, французькому – протиставляти своє велике чуже. Бо тільки великі люди бачать у своєму велике. Малі малим усе міряють. Друга думка. Вказав охлялим землякам шлях великих націй. Земляки розчаровані, земляки зневірені, земляки безсилі, а він вказує їм інший шлях. Далі, як метеор пролетів він над нашою Елладою, не лишаючи наступника, бо генії їх не мають. Яке це щастя, що і досі ми не маємо людини рівною, рівної за ідеалами, ніж ті, які виписав Тарас Григорович Шевченко. І хоч знаходяться всілякі бузини, які намагаються здерти його з українського трону, в результаті відходять у небуття. Далі, бо був фанатиком в добу безвір'я, патетиком в добу буйного інтелектуалізму, аскетом в добу матеріалізму. З нього намагалися зробити матеріаліста. Але чи не найгармонійніші стосунки у Тараса Григоровича саме з Всевишнім? Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить. І чи не найзнаковіший вірш, який відображає взаємини Шевченка із Богом, це останній, написаний буквально за тиждень-два до смерти, чи не зібратись нам не Бога покидати цей світ. Я, звичайно, перетрансформувала назву. Що далі надзвичайно важливого зробив Шевченко, і це вмістив в своїй цитаті Донцов? Пригадав забуту правду, що нерозніжний ліричний гуманізм, оце, яке зараз вміщається, той ліричний гуманізм, в слово з трьох букв «мір», є мірилом нашим чеснот, а сила духу вища за дочасне щастя і благоденствіє, що не безсилим квілінням, і ниттям, лише вогнем кривавим, пламенним мечем, нарізана на людських душах, повинна бути наша правда. Тобто правда завжди пекуча, правда завжди колюча, правда нечесана, але тільки вона рятує людство. Наше людство теперішнє не хоче правди, їм треба солодка брехня, тому міру не буде, власне, через власну зневіру. Хотів, щоб вогонь його слова перемінився в справжній вогонь, в який спопеліла б не лише срамотня дійсність, а й наша розщеплена душа, зверніть увагу, не цілісна українська душа, а атомізована, розщеплена, хаотична. Наше згниле серце, яке не важиться піднятися на зло, яке компромісить зі злом, яке весь час обирає менше зло, а потім ниє і каже, що то в нас життя нема належного, бо не робите належного вибору, бо не служите правді цій. Шевченко про це говорить в 19 столітті, в 21-му ні прочитати, ні зрозуміти не можуть і не мають чим. Був голосом вопіющого в пустині, був пророком, світочем, що світив і горів, голосом труби,
Архангельської, що будила мертвих з могил. Потім Квітка Основ'яненко сказав, що Тарас – це був той чоловік, що, зійшовши з небес, поділив Україну на живих і мертвих. І досі він ділить українців на живих і мертвих. Панове, я пропоную наше сьогоднішнє надзвичайно стисле слово про неосяжного Тараса Григоровича Шевченка впакувати у 5 імперативів. Ми поговоримо про Шевченкову імперію. Імперія – це те, що я наказую. Так, наказую, я сказав. І так має бути. Українцям так не вистачає усвідомлення цієї сили згори. Отже, перший базовий Шевченків імператив – це, звичайно, її величність мова. Мова з її базовими словами «Я насторожі, коло вас, рабів, малих, отих, німих, і не гнівайтеся, що назвав вас рабами». Я насторожі, коли їх поставлю слово. Не капітали, не заводи, не фабрики, навіть не землю, хоч про землю каже степи мої запродані, жидові немоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Але насторожі вас я поставлю слово. І коли ви зумієте це слово зберегти, то будете мати і землю, і фабрики, і заводи, і тоді будете мати свою господарку. Коли ж не зумієте зберегти слово, то усе впаде, як оце сьогодні падає. Отже, що казав Шевченко про неї, її величність мову, на що так блискуче звернув увагу Жаботинський? Коли б він писав іншою мовою, ніж українською, ніколи б він не мав такого шаленого визнання і популярності. Сам Шевченко казав так. Тепер послухаймо не Жаботинського, а самого Шевченка. Вірші мої подобалися, можливо, тому тільки, що по-малоросійськи написані. Цю думку потім повторив один відомий літературний критик Кобзар, сила Кобзаря, полягала в тому, що він був написаний по-українському, казав Юрій Луцький. Що вважав Тарас Григорович у мовному контексті найбільшою проблемою для українців? Це те, що є сьогодні, процвітає диким бур'яном. Та ще цей дикий бур'ян вопіє про своє право розговарювати на русском язикі. Мовляв, вони живуть у демократичній країні. А демократична країна, панове, це передусім закон. Навчися мови предків своїх. Тому Тарас Григорович Шевченко найбільшою мірою бичував тих відступників. І саме про відступників Тарас Григорович наголошував так, свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає. Хіба сьогоднішнє суспільство думає про це, що Бог карає? Хіба сучасне суспільство може собі уявити того? Діти цураються, в хату не пускають. Їм какая разниця? Їм все по барабану. Їм ліж би поняли, да? Отже, і повторював це у стилі нашого розкішного українського характеру. Оце рекомендую кожному з нас. «Говорить умію, та не хочу», – казав він. «Говорить умію по-англійськи, та не хочу». «Говорить умію по-польськи, та не хочу». «Говорить умію по-московськи, та не хочу». Тому що це все ослаблює енергію мого поневоленого народу. А він знав ці мови. Ну, англійську, мабуть, ні. А французьку знав, а польську знав, а московську знав, а церковнослов'янську знав, але вічність для свого народу виповів лише однією мовою – українською. А що ж роблять землячки Тарасика Григоровича? А що роблять оці, що зараз населяють нашу землю? Ось як він їх висміяв. І землячки, де-де проглядають, по-московськи так і ріжуть, і сміються та лають. Батьків своїх, що змалечку цвенькать не навчили – по-московськи, може, батько остатню корову жидам продав, поки вивчив московської мови. За крок до відступництва ці українці, які вчать всі слов'янські мови, звичайно, вони такі поліглоти. А що ж вони кажуть про свою? А своєю дасть біг. Тарас Григорович розуміє їхню мотивацію. І цю мотивацію запаковує в розкішні слова у своїх гайдамаках. «Дарма праця». Пане брате, коли хочеш грошей,
та ще й слави того дива. Співай про матрьошу, про парашу, радость нашу. І заспівали, так заспівали, що в 21 столітті ми маємо квоту на українську пісню. Бо дай би їх грім побив тих, які пишуть такі закони. Сьогодні в 21 столітті квотують на телебаченні українську пісню. Він про це все сказав ще тоді, в 19 столітті. Далі. Мова – це кордон. Мова – це сторожа. І найважливіші слова були спершу на екрані. Ради їх поставлю слово на сторожі. Мова – це конфлікт, панове. Хіба ми щоденно не спостерігаємо, які шалені конфлікти виникають на мовному ґрунті? Такий самий конфлікт пережив Тарас Григорович. Коли він цей конфлікт пережив? Та коли вийшов його Кобзар 1840 року. Кобзар 40-го року – це всього-навсього 8. 8, панове. 8, не 8 тисяч, не 800. 8 поезій, які зробили коперниківський переворот у свідомості українців. Ці 8 поезій оживили покладену до гробу мертву націю. Але яка була реакція критики, конечно, московської? Що казали московити? Прочитавши Шевченкові вірші, один із них заявив на прізвище Білінський. «Отличаються самим чистим малоросійським язиком, який совершенно недоступен для нас москалей». Прекрасно! Недоступен для нас москалей. І потому лишають нас можливості оцінити його по достоинству. То пішли лісом. То чого ви тоді пхаєтеся до творчості цього чоловіка, коли ви самі визнаєте, що не можете оцінити, бо тупаки, бо не розумієте нашої мови. А ми знаємо і вашу, і свою, і чужі, і сусідів, і далеких, і ближніх. Але ви знаєте, пішов до біса цей Білінський. Мене не болить Білінський, мене болить інший чоловік. Мене болить Гоголь, ось мене цей чоловік болить. Бо коли професор Бодянський прийшов до Гоголя і запитав у Гоголя, як він ставиться до творчості Тараса Шевченка, ну то Гоголь сказав, що «Що й казати? Талановито, але ж дьогтю забагато. Не у всіх же ж носи такі, не всім же ж сподобається, правда? Українець має всім годити». Та й мова не та. Всі ми маємо писати російською мовою, щоб всі ріки злилися у цьому московському морі, вибачте, московській калабані, на якій було створено село Кучкіно, з якого виросла кровожерна Москва. Господи милосердний, каже професор Бодянський, що це ви говорите? Це ж ваш земляк, ви ж малорос! Гоголь в листі до якоїсь своєї пасії, хоч мені здається, він не розумів, пасія це чи не пасія, на прізвище Смірнова пише, сам я не знаю, хто – великорос чи малорос, але мені йдеться про те, як він реагував на поезію Тараса Шевченка. Тому зацитую Гоголя, щоб не було жодних інтерпретацій. Пішов додому Бодянський, Гоголь зостався сам і пекла його ця суперечка. Крім того, Бодянський нагадав, що Шевченко надіслав вам вірша Гоголеві. Чи ви прочитали його? Вірш Гоголю. Лише зацитую невеличкий уривок. І хто тую мову привітає, угадає велике слово, запитує Шевченко Гоголя? І я запитую. Хто? Хто тую мову привітає, угадає велике слово? Всі оглухли, похилились. В кайданах. Байдуже, ти смієшся, а я плачу, великий мій друже. Пропускаю. Не заріже батько сина своєї дитини за честь, славу, за братерство, за волю в країни. Ви уявляєте, яка максима? Батько не заріже сина за честь своєї батьківщини. І це погано, каже Тарас Григорович. Не заріже. Викохає. Та й продасть в різницю москалеві. Господи, це ж струс мозку для Гоголя. Він у нас такий же ж ніжний. Він ж такий угодовський з царем. І ось Гоголь бере цей святий текст, читає і каже, «Мої гості пішли невдоволені. Вчора холод вийшов з моїх неючих кісток. До мене вернувся добрий настрій і бажання не вставати за столу. Навіть тоді, коли кличуть обідати. Після вечірньої молитви я зазвичай сидів біля свічки». І раптом око натрапило на круглі повні літери в рядках посвяти, написаної кілька років тому. Я перечитав її раз вдруге.
Жар, палкіший від тліючого в каміні, несподівано охопив усе моє тіло. До мене враз бурхливо, нестримно прорвався зміст вірша, панове. Зміст цього вірша нарешті прорвався. Господи, люди, коли до вас нарешті прорветься своєю силою, бодай би третина Шевченкового Кобзаря. Нам не треба ніякої Верховної Ради з дебільними законотворцями. Нам треба просто цю книгу книг втілювати в життя. З найважливішого тексту – вражою злою кров'ю, волю укропіти. Що було далі? З цього вірша прорвалася прихована енергія кримінних слів «Великий мій друже» викреслила в уяві історію України того кирпатого її бояна, так він назвав Тараса Шевченка, який навіть ідучи по Невському проспекту бачив лише свою дорогу, свою землю. Ох! Не витримав Кобзар Тараса Шевченка цієї напруги і цієї гоголевої дороги, дороги в Малоросію. Тому що Шевченко їхав в імперію Україну і цю імперію Україну будував. І врешті Гоголь зізнається, чому він так зробив. Зацитую. «Я зрозумів, що зверхньо сперечався з Бодянським. І лише тепер розгадав, чому. Ось, панове, чому. Це відповідь на величезну кількість проблем теперішніх українців. Я заздрив Шевченкові за те, що він зумів узяти в своє серце дух і силу землі, на якій зріс, мелодію мови свого народу, і не розгубив їх, не перелицював, лише огранив і дорогими коштовностями роздавав кожному, хто не лінився брати. Боже, які формулювання! От беріть це, беріть! Воно не витримує цієї зневаги і падає. Я колись також був сповнений таким духом, але вистачило його лише, увага, на вечори біля Диканьки і на Тараса Бульбу. А потім те, що з більшістю наших малоросів сьогодні відбувається. Тільки Гоголь зізнався, а наша етнографічна маса не зізнається. А потім він розвіявся по просторах Росії чи розтрясся на дорогах Європи. Нічого на когось злитися, каже без сумніву великий Гоголь. Шукати винних у власних промахах і невдачах. Що в молодості сіяв, старість збиратиме. Отже, панове, але навіть Шевченко піддався хвилевій слабкості і під впливом дикої критики, що він пише українською мовою, а не московською, написав свою сліпую і Нікіта Гайдая на етом язике написав, а далі каже таке. Переписав я сліпую, та й плачу над нею. Який мене чорт спіткав? І за який гріх, що я оце сповідаюся кацапам черствим кацапським словом? Лихо, брате отамане, їй-богу лихо, це правда, що опріч Бога і чорта в душі нашій є щось таке страшне, що ж холод іде по серцю, як хоч трошки його розкриєш. Цур його! Мене тут і земляки, і неземляки зовуть дурним, але хіба я винен, що уродився не кацапом або не французом? Що ж робити? Перти проти рожна? Чи закопатися заживо в землю? Шевченко попер проти рожна і сказав для нас найосновніше – на москалів не зважайте. Нехай вони пишуть по-своєму, а ми по-своєму. У їх народ і слово, і в нас народ і слово. Другий Шевченків імператив, панове – це ідентичність. Ось в якій фразі Шевченко цей імператив виголосив. Що ми? Чиї сини? Яких батьків? Ким? За що закуті? Які гени ті наші? Чому ми так паплюжимо пролиту кров наших предків? І далі каже, в надриві каже, я нічого не хочу. Тільки щоб люди свого не цурались, а вони цураються, зневажають, знищують самі себе своїми ж руками. Імператив третій, панове, в своїй хаті своя правда і сила і воля. Натомість, що роблять українці? Вони весь час шукають опори в комусь.
Шевченко усією своєю творчістю доводить, що це повний і абсолютний програш. Шевченко виставляє свою історичну оптику українцям. Шевченко дає знущальні характеристики Катерині ІІ, Петру І, Богданові Хмельницькому. Ой, Богдане, нерозумний сину. Якби була знала, у колисті б задушила, під серцем приспала. Панове, імператив четвертий. Імператив четвертий – це той, якого так боїться сучасний українець. Імператив четвертий – це боротьба. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Але основний посил боротьби – це все-таки у його заповіті. Панове, чоловік умирає, у чоловіка превисока температура, запалення легень, а він дає посил своїй нації. Ось його великість. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю укропіте. Оглухли, що не чують цього посилу Шевченка. Складається таке враження, що не просто оглухли, а розум втратили. І нарешті останній імператив, найтяжчий і найстрашніший бич для сучасного українця. Імператив п'ятий – плата за любов до ката. Вибір меншого зла завжди перетворюється у більше зло. Степи мої запродані, жидові німоті. Сини мої на чужині, на чужій роботі. Власне, через те, що постійно неправильний вибір. І про цей неправильний вибір Шевченко кричить у своєму фундаментальному творі «Великий льох, панове». Ми платимо за переступ покидьків. А переступ може бути елементарний, коли душа переходить дорогу Хмельницькому, що і що присягати московському цареві з повними відрами, коли інша душа дає напитися коневі Петра І, коли невинна дитина усміхається до Катерини ІІ, навіть не знаючи, що ця кат. Це все переступи, які чинила наша нація і в метафоричній формі подає Тарас Григорович Шевченко. Отже, панове, не вам, не вам, в мереженій лівреї доносчики – і фарисеї за правду пресвятую стать і за свободу. Розпинать, а не любить, вивчились брата. Ороде, суєтний, проклятий, коли ти видихнеш? Коли ми діждемося Вашингтона з новим і праведним законом? А діждемось таки колись, коли сповнимо заповіт Шевченка. Вражую злою кров'ю волю. Окропіти з уродинами Тараса.